Скільки сантиметрів? 3. Міряємо. Може я? Давайте! Ну давайте міряти! Неси рулетку! А ну міряй скільки? Міряй бери! Ну, скільки? 2,5. Скільки? 2,5, не вгадав, міряй сам. Ну які 2,5? Ну ось міряй, ну! Пів сантиметра, блядь! Так ось ж... Що ось ось? А це ось, дивися, толщина тут пішла вже. Ось ось, міряй, ось ось, сколько? Я міряю. Та я ще помірю, я не гордий, блядь. От і міряємо. Скільки? 1,2 сантиметра. Що далі?